ялинки, значить, з фермерських господарств Тернопільська область. От. Ялинки наші йдуть за ціною сосна ялинка від 300 гривень, ну і вище там, будемо казати, я знаю, гривень 500, 600, 700, ну таке. Піхта, вона дорожча, це вона дорожча в закупці, будемо так казати, з Карпатії возять. Ну, піхта, виходить, в нас від 500-600 гривень. Поки що зараз немає такої ще, як би сказати, ще далеко до Нового року, людей менше, але ж сподіваємося, що в подальшому буде все добре. Минулого року так само були ціни, в нас, по крайній мірі, так, от, така була ціна, а що, що там інших, будемо казати так, конкурентів, то я вам не можу сказати, що в них. А в нас така ціна, як була минулого року. Дивіться, сосна і ялиця, вони більш витривалі до режиму такого теплового, як би сказати, в теплі можна їх зберігати. От. Ялинка, вона осипається скоріше, вона не витримує температури плюсової. То її треба ставити ближче до нового року, перед новим роком там за днів 3-4 ставити її, ну, виставляти, якби. А зберігати десь в прохолодному місці, щоб вона збереглася і не осипалася. Якщо сосна зрізана, ялинка, будемо казати, тиждень часу, до термін до 10 днів і погодні умови були, не було сонця і так далі, то поможе. А якщо вона зрізана раніше, ну то вже, якби, хотів би сказати, якісь приказки такі, мершому кажуть, кадило вже не допомагає. Тому що таке діло. Такі пушисті. А скільки така коштує? Ну, такі будуть у нас десь по 1500 євро. 1500. Тут все. Закон о торгівлі йде. Ага. Де вони? Насправді більш правильно екологічно, коли ялинка жива. Тому що її спеціально вирощують для того, щоб все-таки зрубати на Новий рік. А пластикова ялинка в більшості випадків все рівно там 5 років її міняють, і пластик викидує, і пластик якби загрязняє середовище. Ну і запах все рівно від ялинки натуральний, від пластику, то зовсім різні речі. В принципі, по грошам вона виходить так само, як пластика. Така от сосна коштує 700 гривень, можна взяти за 500 навіть ялинку. А пластика буде коштувати там 5 тисяч, грубо говоря. Якщо розраховувати, що пластикова десь в розі 5-7 років експлуатації, то по грошам виходить те ж саме. Що пластикова, що натуральна. Але натуральна – це зовсім інше. Ну, стараюсь, живую, але як виходить? Лучше не сипеться. У мене щенок. Це принципіально важливо.